Кругленька дата, скажу я вам. Це така зріла дата, скажу я вам. А ще, як так сталося, що взагалі при будинку вчених, там, де дуже-дуже серйозні люди, мали б збиратися, працюють безліч творчих студій. І наша оперна одна з них. А сталося це ще в 1921 році, коли була створена напівурядова організація Всеукраїнський комітет сприяння вченим. Oh, blessed.
10% це стосується нашої чудової акомпаніаторши Вікторії Маладзі. Вікторія оперу обожнювала з дитинства. І не просто обожнювала, а прямо гралася в цю оперу. Розігрувала, коли була маленька, з лільками, сцени з опери Чайніка Флейта. Проте реалізувати свою любов саме до опери змогла тільки нас. Тому що більшість її життя пов'язана з інструментальною музикою. Закінчила Донецьку консерваторію, зараз нинішня академія музики, та асистентуру стажування по класу фортепіано. Лауреатка міжнародних конкурсів, зараз працює в Київському музичному ліцеї імені Лисенка. Вікторія прийшла до студії в розпал ковіду, коли ще грали при порожніх залах. Проте прикипіла душею до цієї атмосфери і вже не уявляє без неї життя. А ще, якщо щось потрібно дізнатися, то першим ми їй задаємо питання – що, де, коли? Бо вона майже все знає, тому що є гравчинею, авторкою і ведучою інтелектуальних ігор. Ось так, не все так просто. І ми продовжуємо наш концерт з Джоакімо Россіні, неаполітанська тарантелла «Ля данца». Луна вже над морем. Мамма мія, як ми зараз потанцюємо! Колись соромився виступати в школі.
нині в Києві працює актором у столичному театрі «Ляльок». І ми кожного разу дивуємося, наскільки наполегливою може бути праця і які хороші результати приносить ця наполегливість. Отже, музика Енріко Каніо, слова Ан'єло Каліфано, неаполітанська пісня «О солдато Мурато», «Закоханий солдат», виконує Вадим Доценко. Thank you.
представляємо наступного нашого учасника. За освітою він філолог, перекладач іноземних мов. Працював директором торгового представництва данської компанії. Ще з дитинства йому подобалося співати. Виступав трохи з нагоди в школі, в університеті, грає на гітарі для акомпанементу. Пішов в бароковий аматорський хор. Там-то його і знайшли. Це чудовий бас, бо колектив без баса – це зовсім не те, що колектив з басом. А ще з січня 24-го року – це чудовий ж наш учасник, боронець нашу Україну. І ми дуже раді, що сьогодні він зміг бути присутнім, тому що на минулому концерті, якщо хто був, пам'ятаєте, я говорила, що Алія Мефістофеля, на жаль, з опери «Фауст» ми не почуємо, тому що тоді саме Олексій виконував бойове завдання. А сьогодні він тут. Отже, Шар Гуно, куплети Мефістофеля з опери «Фауст» виконує Олексій Мізгальов. Yeah.
Невдячне серце, чому ти кажеш мені такі гіркі слова і мучиш моє серце? Катерина. Виконує Юрій Чернов за роялем Наталія Берна. Аранжувальниця, викладачка,
працювала і працює з багатьма театральними колективами. Полтави, Херсону, Миколаєва, Києва, зокрема, Молодим театром, театром «Золоті ворота», театром «Актор» і театром «Сузір'я». А зараз ще викладає в Київському державному музичному ліцеї імені Лисенко. Бачите, як нам ще стріляє. Кенні Дорхам. «Be my love» – «Будь моїм коханням», бо ніхто інший не зможе покласти край цій тузі. Юрій Чернов, Савеляєв, Наталія Берман. Thank you.
Це завжди точаться суперечки. А що ж найкраще вибрати так, щоб кожен голос і кожного учасника показати у всій його красі? І ось зараз ви почуєте якраз один з таких дуетів. Франческо Саторі, Лучіо Квартанто, Конте Партіго, піду з тобою. З тобою я піду морями на кораблях, хоч я знаю, що їх не існує. Це час, щоб сказати прощавай, а я буду жити з тобою. Виконує Ганна Жихаленко і міс Гальок Олексій. Thank you.
було гостей, тому що учасниками нашої студії, учасники нашої студії стали професійними співаками, співають в оперному театрі, солістка оркестру Збройних сил України є, але, на жаль, вони працюють і не змогли прийти. Але є чудова жінка, голос якої ви сьогодні чули. Це Марія Курбанова. Вона викладачка вокалу Київської дитячої школи музики номер 2 імені Верхівського. І зараз вона виконає пісню Горислава Скорика на слова Тараса Шевченка «Якби мені черевики». Я прийму гусь,
Марія Курбанова відкрила українську частину нашого сьогоднішнього концерту. І ми будемо продовжувати. Слова і музика Коса Матульського «Ніч над Карпатами» виконує Ксенія Костюченко. Thank you.
Чуковського слова Ганни Чубач. «Я знов тобі» співає Вадим Доценко. Thank you.
Петренка. «Намалюй мені ніч» виконує Анна Жихаленко. Доброти в чистій росі.
я. Так сталося, що мене теж з хору сюди покликали. Бароковий аматорський хор, я там співаю, але десь маю невеличку мрію, коли-небудь, можливо, бути теж солісткою на цій сцені. А поки що я з задоволенням веду ці концерти. Я кожного разу переживаю за те, щоб публіка була теплою, щоб ви отримували задоволення, незважаючи ні на які температурні рекорди в мінус і ні на які тривоги в плюс. За фахом я психотерапевт. І, мабуть, це моє покликання. Тому я з радістю виходжу кожного разу на цю сцену для вас.